Ігор Марков, політолог, наш гість. Доброго вечора, пане Ігор. Добрий вечір. Підсумовуємо тиждень політичний і передвиборчу кампанію, яка в активній фазі наразі тривається. ВК заявила про 44 кандидатів на пост президента України. Рекордна для України кількість кандидатів. Про що це свідчить? У нас велика кількість технічних кандидатів? Чи ми настільки демократична країна, що в нас може така велика кількість балотуватися на пост глави держави? Ну, думаю, що це свідчить і про велику кількість технічних кандидатів, і про те, що ми демократична країна до неможливості в цьому питанні, але найголовніше є, є інше. Україна справді має найбільшу кількість кандидатів на президента порівняно з усіма іншими попередніми виборами. Це є насправді невесела тенденція. Вона свідчить про політичний хаос в українському суспільстві. Тобто політична структуризація українського суспільства ні після першого Майдану, ні після другого Майдану, на жаль, не відбулася. А це значить руйнування опори і основи для держави і для державної влади. Пане Ігорю, хаос – це є одна основна характеристика, яка, на жаль, тут є ключова. Сьогодні у Львові відбуватиметься концерт студії «Квартал 95». Її очільник Володимир Зеленський є одним із лідерів рейтингу наразі за соціологічними опитуваннями. Об'єднання добровольців, захисники пікетували цей концерт. Кілька годин тому, власне, повернулися мої колеги. Такий пікет і таке небажання, власне, захисників бачити на посту глави держави Володимира Зеленського. Це свідчить про те, що армійці не бачать його як головнокомандувача? Це, мабуть, свідчить про те, що армійці, я хочу сказати про невисловлене, що армійці в душі обурюються, що у нас немає ні політичної сцени, ні політичного лідера, який сьогодні готовий очолити країну. Це значить, що армійці висловлюють внутрішній протест проти того, що може не бути достойного командувача. А це людей в цьому разі треба зрозуміти, тому що Зеленський на політичній авансцені, це фактично як образ проти всіх. Розумієте, воїни борються за державу і за її майбутнє. І оце от внутрішньо невисловлене, оцей невисловлений біль, що українське суспільство не формує ні політичної перспективи, ні лідера, який буде відповідати за майбутнє держави і викликав цей крок військових. І тут пан Зеленський би мав це зрозуміти. Пане Ігорю, у політтехнологів здебільшого почерки завжди однакові. Завжди на тих чи на інших виборах діють і ті, і одні ж політтехнології. Так? Тобто там йде підкуп виборців, застосування адмінресурсу, якщо говоримо про владу. На цих виборах, на вашу думку, що зіграє ключову роль? Тобто за якого кандидата голоси віддадуть найбільше українців і що ключову роль зіграє? Це там орієнтація на НАТО і на ЄС, тому що більшість кандидатів це заявляє. Чи все ж таки це якесь таке бажання протистояти всім, бо в Україні політика немає, якому би можна було довірити керувати між державою. Між цим і цим, на цих виборах головним трендом є непередбачуваність їх. Ми ще не мали настільки непередбачуваних виборів, коли би, по суті, за великим рахунком не було явного фаворита виборчої кампанії або хоча б когорти фаворитів. Бо ті кандидати, які сьогодні там п'ятірка посідають нібито позитивні рейтинги, нібито найвищі рейтинги, все можна дискутувати. Йдеться лише про те, що вони найбільш відомі, йдеться, можливо, про якісь особисті симпатії. І за умови наявності таких високих антирейтингів, ці рейтинги в процесі кампанії можуть сильно змінитися. Можна сказати, ця кампанія визначається своєю максимальною непередбачуваністю. І куди хитнеться суспільство? Чи там обере те, що було, як ми звикли говорити, менше зло, а чи взагалі запротестує проти цього, чи поставить під удар існування самої держави? Тому що друга загроза після хаосу, тобто на основі хаосу, виростає слабка легітимність влади. А слабка легітимність влади разом із хаосом дає змогу зовнішнім силам і в першу чергу Росії маніпулювати
розвитком ситуації в Україні, посилювати хаос і фактично тримати під контролем Україну, попри зусилля на фронті. Пане Ігорю, я вам дякую за цю розмову. Ігор Марков, політолог, наш гість сьогодні. Ми говорили про передвиборчу кампанію. 44 кандидатів маємо і велика кількість їхня, тому обирати треба з розумом. Читайте їхні передвиборчі програми, аналізуйте, думайте і обираємо для майбутнє правильне. Майбутнє для України правильне.